Верховна Рада проголосувала за проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в нашій країні релігійних організацій. Це саме той законопроєкт, до підтримки якого закликав президент Володимир Зеленський. За словами президента, він прописаний з урахуванням міжнародних та конституційних зобов'язань України. На цьому наголошував і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Факт зв'язків із церквою країни-агресорки визначатимуть експерти. Ми порахували таким чином, що десь місяць потрібний на вступ закону в силу. 3 місяці, щоб Кабмін напрацював нормативну базу. Після цього цілий ряд імплементацій. Тобто через 9 місяців організації, на які буде поширюватися закон, можуть бути визнані в суді такими, що припинили свою діяльність. Законопроект щодо духовної незалежності гарантуватиме, що з Москви не буде жодних маніпуляцій українською церквою. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Раніше він повідомив, що провів консультації з Всеукраїнською радою церков, яка об'єднує релігійні організації в Україні. І та заявила про підтримку цієї законодавчої ініціативи. Про ось цю зустріч далі поговоримо з Ігорем Бандурою, єпископом, заступником голови Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів у закордонних справах. Вітаємо вас, пане Ігоре. Вітаю вас. Отже, якщо говорити про ось цю зустріч, так, про яку ще й не йшлося, чим вона важлива, чи були ви там представлені і про що йшлося? Наша конфесія на цій зустрічі була представлена головою нашого союзу Валерієм Антонюком. І, власне, ми обговорювали це дуже чутливе питання. Ми вважаємо, що держава має і право, і обов'язок захищати народ України від зовнішнього впливу, яким би він не був. Але ми також усвідомлюємо, що питання релігійної свободи – це питання дуже чутливе. І держава повинна бути дуже обережна, імплементуючи ці закони, щоб зберегти ті переваги, які в нас є в Україні, коли кожна церква, незалежно від того, чи вона маленька чи велика, вона рівна перед законом, має однакові права. Тому ми віримо, що основою духовної незалежності є якраз, власне, релігійна свобода для усіх. Проблема в тому, що Московська церква, з нашої точки зору, вона перестала бути церквою тоді, як стала філіалом практично чекістської влади. Коли церква стає філіалом держави-агресора, вона перестає нести Євангеліє, вона перестає нести церковне свідчення і стає ідеологічним відділом. І тому, звичайно, потрібно було якось захищати наш простір духовний і культурний від засилля ідеології руського міра. І ми це питання обговорювали і з президентом, і з представниками Ради, ще тільки коли воно з'явилося. І ми говорили про те, що держава повинна захистити наш простір від ідеології руського міра, основним з носіїв яких є Руська Православна Церква. Але в той самий час ми тоді про це говорили, і сьогодні говоримо, що держава повинна бути дуже обережна, імплементуючи подібні закони, щоб не порушити баланс і не створити проблеми з питаннями релігійної свободи. Пане Ігорю, ну ви ж коли вели цей діалог, то це було ще тільки законопроєктом, який мала розглядати Верховна Рада. Зараз у нас є інформація, що його проголосували. От ваше ставлення і очікування. Так, я бачив, що Рада проголосувала цей закон, і я думаю, що його потрібно було прийняти вже давно, тому що питання пішло, воно створило багато інформаційного шуму. Я не в одній з своїх закордонних зустрічей змушений був відповідати на спотворене сприйняття цього законопроекту, тому що на Заході він подавався як порушення, власне, релігійної свободи, особливо в Сполучених Штатах Америки. Люди не дуже відчувають нашу специфіку православної церкви, але в них є перша поправка, яка гарантує всім релігійні свободи. І тому вони не розуміють цього питання, як можна якусь церкву заборонити. І доводилось багато пояснювати, навіть на рівні законопроекту. Я розумію, що він зазнав певних змін і прийнятий трошки інші редакції. Але це було питання дуже болюче для нас. І ми вважали, що якщо починати цей процес, його потрібно робити швидко і не розтягувати у часі. Тому що шлейф був дуже неприємним, і розмов про це було дуже багато, і російська пропаганда використовувала це як один з аргументів проти України. А тому ми раді, що закон прийнятий,
І сподіваємося, що подальша його імплементація буде розумною, обережною і принесе користь, а не шкоду. Пане Ігоре, наскільки сьогодні взагалі ось це питання донесення правди про війну, воно важливе для всіх тих, хто представляє церкву, незалежно від конфесії? Ну, церква – це завжди про правду. Якщо церква не є носієм правди, вона втрачає свою церковну сутність. Тому для нас, українських релігійних діячів, для християн, завжди було важливо говорити про правду. І ми використовуємо кожну можливість для того, щоб говорити про те, що відбувається. Ми не політики, ми не військові, ми не можемо говорити про якісь фахові речі, але ми можемо говорити про те, що ми переживаємо. Українські баптисти є частиною європейської спільноти, ми є частиною Всесвітнього баптистського альянсу. Взагалі баптистська спільнота у світі, більше понад 230 країн, налічує десь 110 мільйонів вірних. І ми використовуємо цю нашу спільноту і всі доступні площадки для того, щоб розповідати про наш досвід життя в Україні. Але наші спільноти – це не тільки віруючі, серед членів церков є бізнесмени, є політики, є урядовці, є політики високого рангу. Ми комунікували з Конгресом, з Майком Джонсоном. Сьогодні Камала Харріс, яка буде претендентом від демократів, вона є членом Баптистської церкви. Тому ми маємо досить багато потужних площадок, де ми можемо засвідчувати наш досвід і доносити наше розуміння ситуації. Хоча відверто скажу вам, що російська пропаганда дуже активно орієнтована також на євангельські консервативні кола, особливо в Сполучених Штатах Америки. І вони з певною долею успішності також зуміли нав'язати певні наративи. І навіть серед наших одновірців ми змушені говорити, розповідати, переконувати, руйнувати якісь міфи. І це займає час, і це займає зусилля. Але ми це робимо, тому що це наша країна, це наша земля, це наш народ, і ми хочемо тут жити, ми хочемо бачити краще майбутнє. Так. Що ж, пане Ігоре, дякуємо вам за розмову. Ігор Бандура, єпископ, заступник голови Всеукраїнського союзу церков, євангельських християн-баптистів у закордонних справах, був з нами на зв'язку.